концерт відбудеться 15 лютого о 19:00 в монотеатрі «Кут». Будуть виступати «Наживо для життя», «Чумацький шлях», «Зворотня дія», «Антон Варениця», «Кейт Сол», «Олег Шугар», «Артем Манькевич», «Ведучий вечора» Юрій Санчишин. Всі квитки, які будуть продані, кошти з квитків, будуть виручені на підтримку здоров'я хлопчика Дмитра Шелудька. Це єдиний хлопчик в Україні з таким діагнозом – анемія Фанконі.